Окей, розетка. Давай. Роз. Особисті дані вже не потраплять, бо минулого разу забракували через табличку з особистими даними. Ось така штука. Ура. Розетка поставлена. Рекламка розетки. Ось таке упакування. Подивіться, як було запаковано. Ну, нормально, як на мене запаковано. Ось так, таким чином. Це все добро приїхало. Добре приїхало. Такий мішечок у плакарцях. Гарно. Ось. Країна іграшок написано. Але продає розетка. Шибників. Кожна колесчатка прокручується. Дивимося, чи прогинається. Не прогинається. Прогинається. Для повороту прогинається. Ось так це все добро виглядає. Подобається, що є відкриті кріпільні елементи, в випадку чого можна знімати, переставляти. Ось так це все добро виглядає. Не є дорога річ, але й не дешево. Надіємося, що буде служити. Ось така конструкція.